Так, історія бензопили за $2. Дану бензопилу принесли в магазин на ремонт. Сказали, нам потрібно поремонтувати штіля. Ось такого штіля. Коли продавець сказав, що це не штіль тут, це звичайний китаєць, циганський штіль. Клієнт відмовився взагалі від даної пили, так як почув, скільки вона може реально коштувати, яка її реальна вартість. Просто купив собі нормальну бензопилу, це вже яку, це вже я не знаю. Факт того, що цю бензопилу за 50 гривень, так чисто символічно, віддав в магазин на робіть, що хочете з нею. Я її взяв собі, 50 гривень за дану бензопилу, фактично. Тут, чесно кажучи, я навіть не знаю, яка тут поломка, просто принесли отак, як є. Я її взяв собі просто на запчастини. Взяв на запчастини, але цікаво подивитись, розібрати, в чому проблема, в чому саме поломка була. І цікаво, який ремонт вийде, тобто сам, може там банально свіча погана, можливо щось більше. Зараз будемо розбирати, дивитись. Дивитись. Дані бензопили взагалі дуже би не радив до покупки, не знаю, там хіба в подарунок, там дарованому коневі в зуби не дивляться, так, але це дармо викинуті гроші. Краще докласти там 1000 гривень, 500 гривень, купити собі більш-менш нормальну пилу, ніж оцим бавитись. Коротше, в першу чергу в бензопилах я дивлюсь до свічі, яка б ця пила не була. Компресія якби є. Компресія є, але не факт, що завжди компресія показує цілісність поршневої групи. Так, по свічі. Свіча така собі. По свічі. Зараз я гляну. На циліндрі задири. На циліндрі задири. З цієї сторони. При поломці поршневої даній бензопилі, чесно, я клієнтів інколи відмовляю ремонтувати пилу, в залежності в якому вона стані, коли пила, образно кажучи, нова, нормальна, не вбита, а тільки поршнева, тоді ще можна щось робити, а коли вона вже А ось і поломка. Зараз покажу. Так. Дивіться, зняв я глушник. Ось такий стан поршневої. На циліндрі невеликі задири, але проблема не в тому. Ось зняв я глушник. Ось тут. На цій ділянці немає прокладки під циліндром. А тут видно просвічується. Прокладка отут шматочок є. І отут. Оця ділянка без прокладки. Так що потрібно розбирати поршневу. Дивитись. Нічого, зараз зробимо. Так, знімаємо поршневу.
Чесно скажу, дана поломка, ну, пробита прокладка під циліндром. Досить розповсюджена проблема. І кому пощастить, хто вчасно відчує, що з пилою стало щось не то. Коли просто так збільшились оберти, нестабільна робота. Тому ще повезе просто заміною прокладки. Кому ні, той спалить поршневу. Подивимось, чим тут все закінчиться. Тому що тут сильного бажання міняти поршневу я не маю. І напевно, що і не буду, якщо доведеться. Але розібрати і подивитись потрібно. Саме краще спробувати, чи були винти докручені. Угу, от. Це закручені винти циліндра. Як кажуть, одним пальчиком можна відкрутити. Не факт, що винти картера перекручені сильніше. Тому що тут ще стоять такі прокладки, які дуже люблять, ну, образно кажучи, розрізатись від часу, плюс циліндр не докручений добре. Ніби дрібниця, а докрутити винти, так. А може привести до таких наслідків. Прокладки немає. Прокладки немає. Ось що з неї лишилось. Так, дивіться, що лишилось з прокладки. Так, це циліндр. Залишки прокладки. І сам корпус. Ось. Тут кусочок є. Тут її фактично немає. Так само з цієї сторони. Ось. От і все. От і дана поломка призвела до таких наслідків. Колінвал тут. Колінвали в тих пилах це все біда. Завжди біда. Перший він кривий. Якщо на маховик дивитись, зазор між маховиком і картером зменшується, збільшується, зменшується, збільшується. Ось тут. Ось тут. А тут ще й хтось запхав свої руки. Бачите, ось ця стінка. Вона є гнута. Ця стінка вгнута всередину. Сюди вгнута. Вона має бути отака, як та. Наскільки я розумію, тут зверху щось пхали. Так, коротше, будемо чистити, знімати залишки прокладки. Зараз я подивлюсь, чи ця стінка співпадає з стінкою циліндра. Тому що якщо не співпадає, потрібно буде рівняти, якщо співпадає, то і так закручу. Подивлюсь. Так, задири на циліндрі є. Але це тільки зверху злегка задертий хром. Тобто вони не глибоко в'їлись в циліндр. Хром не пошкодили, лише його
образно кажучи, так помалювали. Циліндр міняти не потрібно буде. Зараз. Циліндр лишається. Якщо б був здертий хром до алюмінію, або були б явно виражені канали на циліндрі, це під заміну. А так ще досить. Ця пила, я вам скажу, нічого дуже її не бачила. Але свою задачу вона виконала, поламалась. Так, буду чистити і дивитися, що я з цією стінкою зроблю зараз. Ось, до речі, винти кріплення циліндра. Як ви бачите, 3 довших, 1 коротший. Це якість циганська. Поршені теж міняти не буду. Найбільші задири, які на ньому є, це з цієї сторони злегка відчутні, це не проблема. Отут. Це підпиляється та й все. Тобто, по факту, такий поршень потрібно замінити, поставити новий, але, я ж кажу, не для мене і не для даної пили. Зараз спробую щось стінкою зробити. Є в мене такий мідний брусочок. Попробую. От я і нарівняв стінку. Коротше, наремонтувався я. Пробував оцим вирівняти стінку. Легенько декілька разів вдарив і стінка відлетіла. Благополучно. Ось вона. Тут вона просто нічим не усилена. Просто такий кусок алюмінію. Стоїть тут сліди того, що хтось пхав викрутку між циліндр і маховик. От. Вгнули її всередину. Фактично вона могла працювати і з тою стінкою. Там ще було міліметр, 1,5 між заходу стінки на циліндр. Нормально поставити прокладку герметиком, але злегка прокладку герметиком намазати, затягнути. Вона би працювала, але, як каже мій напарник, лучше враг хорошого. Досить часто він це каже. Так, уявіть собі, що це приніс клієнт. Я хотів йому допомогти вирівняти стінку і сталося таке. Це все. Ремонт за мої гроші. Ця пила, до ремонту вона не підлягає, міняти картер тут сенсу немає. Міняти картер, колінвал кривий. Якщо робити чи для себе, чи комусь, такий колінвал не залишиш. Картер замінити, поршень в ідеалі з кільцями замінити. Так що дана бензопила повністю оправдала свою назву і свою місію на цьому вона виконала. Вона прийшла в повну непридатність. Отаке відео. Всім дякую. Сам, чесно кажучи, в шоці. Таке. Буває.